Вітаю вас, це програма «Діалоги», і ми продовжуємо знайомитися із нашими героями в обличчя. Сьогодні гостем програми став Остап Дячун. Це підприємець, засновник успішного бізнесу, міжнародних перевезень, батько двох доньок, але зараз він є захисником своєї держави. Вітаю вас. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Життя будь-якого українця, абсолютно всіх нас, поділилося на до 24 лютого і після 24 лютого. Давайте згадаємо про ваше життя до початку війни. Ким ви були, чим займалися? Я був директором товариства «H2 Транспорт». Ми займалися міжнародним перевезенням за кордон. Це легкові автомобілі на замовлення, які здійснюють в основному перевезення Ужгород, Мукачево, Будапешт, ну і в зворотному напрямку. Фірма заснована досить давно, розвинена, має великий штат працівників, велику кількість автомобілів, нових. Все офіційно, все класно, ну, все працювало. На жаль, потім був ковід, який трохи зупинив розвиток, ну і потім події вже військові. Коли був ковід, всі гадали, що це найстрашніше, але, як виявилось, не можна недооцінювати долю. На долю українців випала жахлива війна. 24 лютого. Давайте повернемося в ті події. Пригадайте, як для вас почався цей день? Дзвінок жени, що почався обстріл. Він на той час вже був давно. Це було, не знаю, 6-7 година ранку. І початок роздумів, от рішень, хто куди, що робити, робота, рішення по жінці, по дітям, куди кому їхати. Все, колектив, робота, всі дзвінки, яких було просто мільйон. Всі телефонували, чи є місця, чи можемо перевезти, чи здійснюємо перевезення. Бронювали, ми ж не були готові до такого, до такої кількості бажаючих перетнути кордон. От час в колективі багато питань, коли чоловіки почали розуміти, що їм теж треба приймати рішення. На жаль, не всі рішення правильні, як на мене. І це все треба було стримувати і організовувати. От я пам'ятаю, коли тільки почалася війна, у багатьох людей була думка, ну це зараз, от декілька днів, вони заспокояться, все закінчиться. Чи ви так само думали, чи ви розуміли, що не все так швидко і просто закінчиться? У мене вже тоді було бажання таке от саркастичного українця дістати зброю з сейфа, піти там всім настріляти, швиденько перемогти і вернутися, додому. На жаль, ми знаємо, що так не відбулося. Так не відбулося. Наскільки мені відомо, ви поза кадром не хотіли назвати це волонтерством, але я буду на цьому наполягати, тому що будь-яка допомога, у вашому випадку допомога була колосальною, це теж волонтерство. Саме з цього почався ваш шлях в цій війні. Розкажіть нам трошки. Все відбувалося прямо на моїх очах. Кількість автомобілів не дозволяла тоді перетинати кордон зі всіми бажаючими. І ми з колегами, які мене вирішили підтримати, і побачили, що от саме ця робота, яка ми тоді робили, саме важлива, ми допомагали жінкам, дітям з сумками, підвозячи їх там на власних автомобілях, ну, будь-яким шляхом до кордону, де вони могли переходити пішки. Помагали, там стояли з ними в черзі. І ми побачили, що на кордоні вже в той час відбувалося ажіотаж, конфліктні ситуації різні. Це, де зустрічали оці от молоді хлопці з автоматами. І автомат дуже часто він більший, ніж вони, які не мали звичайної амуніції. Тобто перше, що я побачив, що хлопці, які цілком реально в будь-який момент зустрінуть великий наплив людей і, можливо, там і чоловіків, які будуть тікати, ми ще не забезпечені просто-напросто нічим. І ми тоді зібрали велику кількість грошей, знайшли інформацію, де можна було придбати бронезахист, бронежилети. Вони були не бронежилети безпосередньо для військових цілей, там 6-7 класу,
в яких я зараз перебуваю там на бойових позиціях, а для банального захисту від ножових поранень, кульових поранень. І ми роздали, забезпечили ці пункти, де були піші переходи наші, інші пункти пропуску. Також допомогли великою кількістю патрульній службі поліції. Це от перше, що було стандартно для мене, як ми зібрали, і ми, от то, що ми побачили, де ми побачили проблему, ми там її закрили. Як потім у вас в голові промайнула думка, що от на волонтерському фронті ви вже допомогли, час на передову? Потім, коли ситуація з дзвінками, з колективом, який там вирішив, що все, ми працюємо, вони мене, це не перший раз в мене така ситуація, коли колектив підтримує мене, а не я їх. Коли був ковід, так само відбулося. Давайте там щось там придумаємо, якось там цей, щоб забезпечити і фінансовий рівень працівника, який там виконує якусь роботу, і забезпечити якусь сервіс і послугу. Ми там тягнули навіть тоді сірники, щоб визначити, хто буде там більше працювати, хто менше, щоб якось поділити заробіток, який був тоді на початку ковіда. Так і тут вони сказали, ми лишаємося, ми будемо приймати дзвінки, ви робіть там все, що потрібно для того, щоб закривати всі от транспортні речі. І один із дзвінків був від клієнта, яка запитала, чи можу я керувати великий автобус, чи можу я, якщо дадуть добро, перетнути кордон, якщо я добре пам'ятаю, десь в районі Польщі, сісти за великий автобус, заїхати на територію України, поїхати там в гарячі вже тоді точки, зібрати дітей-інвалідів і вивезти цих дітей з України, передати на ту сторону. Я погодився тоді відразу. У мене документи всі на це були. Я довго не думав. Але проєкт дуже довго затягнувся. Якесь рішення не було, чи можливостей, не знаю, як тоді було. І наступний дзвінок уже по рекомендації, що я був згоден на таку роботу, був від колектива, який зібрав кошти і придбав велику кількість швидких допомог, автомобілів швидкої допомоги для клініки «Ахмадет». Їх потрібно було перевезти з Ужгорода в Київ, який тоді був практично... Постраждав дуже. Да, постраждав, він був практично в кругову був оточений, були бої. І я погодився. Дуже довго вони заїжджали, були якісь проблеми з документами, ці перші волонтерські, всі складно йшли, ніхто не знав, як це оформляти. Вони зайшли, і ми поїхали групою в Київ, кругом через Житомир, через Білу Церкву, доставили швидкі допомоги. Було перший такий міні-бойовий досвід, коли ми їхали вже там на одному автомобілі цивільному на ночівлю, бо був комендантський час і дуже суворий. І нас чуть не розстріляли на блокпості, бо ми не знали, як себе вести. На той час... Ніхто не був готовий. Так, ніхто не був готовий. Військові не були готові, що ми будемо там десь включати світло в автомобілі, шукати документи, бо ми тільки сіли, що ми там невчасно зупинилися, і вони вже наставили автомати, вони чекали якісь ДРГ, а ми, звичайно, просто там шукали, де переночувати. Це перший такий досвід був. І потім ви вирішили, що маєте йти захищати, так? Я весь час цей шукав цей шлях для себе. Я розумів, що я не прийму інакше рішення. Чи мали ви до цього досвід? Я мав досвід з практичної стрільби, але я не мав військового досвіду. Я не служив і не мав відношення до військової субординації, цього всього ніде. Я працював в колективах великих, займав не низькі посади, але сам безпосередньо військово і отакої от військове виховання, я не знаю, як це назвати, в мене не було.
Ну, от ви не служили, бажання захищати у вас само собою з'явилося. І зараз у мене до вас питання не як до захисника, не як до чоловіка, а просто як до людини. Не було страху? Страх був, але на той момент мені здавалося, що це рішення приймає кожен мужчина в Україні. Тобто, якщо війна, значить, чоловік має взяти зброю і йти захищати. Інакшої думки в мене навіть не було. Тому воно в мене само виросло і само реалізувалося. І коли мені запропонували, на той час дуже величезні черги були в воєнкоматі, в Закарпатті було зайнято вся тероборона, всі можливі місця. І коли мені запропонували, там буквально вечором, 23 години, якщо я добре пам'ятаю, колектив, який допомагав уже тут в підготовці тероборони поліції, готував, проводив інструктажі. Коли мені запропонували, що є, це була не пропозиція, це було більше моє таке, на поляні, кажу, можу, давайте, може, хоч щось я зможу там зробити. І мені сказали, що добре, давай, пробуємо. І в 5 ранку я був готовий, я виїхав в сторону Луцька, туди до кордону, на підготовку вже безпосередньо. Довго тривала підготовка? Підготовка тривала недовго. Я не думаю, що в той час було час на довгу підготовку. Воно все відбувалося зовсім не так, як це зараз вже є інформація про те, як це відбувається, що є коптери, є кулеметники, є там танки, є Бредлі, є Браунінг, я не знаю, там куча всього, що є, бронежилет, каска, є взуття військове, є форма. Тоді цієї інформації сьогодні не було. Тобто ми йшли невідомо куди, ситуація мінялася кардинально, там, кожні півгодини. Ми сиділи в телефонах, пробували щось там вичитати, подивитися, що як відбувається, і проходили базову якусь підготовку. Це був підрозділ, батальйон національної поліції, в які входили спецпризначенці з різних областей західних України. Я відрізнявся кардинально тим, що я був дуже далекий до зброї, вони були всі трохи ближче, але я дуже швидко все сприйняв, всю інформацію. Ну дивіться, захисник, чоловік – це, знову ж таки, людина. І завжди є щось, що впливає на таку мотивацію, щось, що надає сили, і є щось, що навпаки може деморалізувати. Що для вас було найважчим, а що було тим, що надавало сили? Рішення, що все відбувається саме так, як має відбуватися, воно було і було побудовано на тому, що десь там, коли буду дідусем, і діти запитаються, що ти робив там під час війни, діду, ти воював? І я там скажу, Він каже, так воював чи ні? Скажу, я зробив все, що є можливе. І що моя совість, моє сумління буде чисто, воно надавало мені дуже, надавало мені крила, як тут енергетик. Дуже навпаки було бачити і розуміти, що не всі приймають таке рішення. І багато хто уникає. Так, уникає, м'яко кажучи. Колектив дуже підтримав мене з тим моїм бажанням, як підприємець, щось організувати, забезпечити, допомагати. Тобто на бойові задачі я просився, і мені давали реально добро їх виконувати. І я відчував, що я дійсно потрібен, і я можу щось зробити. Це також дуже впливало на результат весь. Аналізуючи взагалі життя захисників, я просто багато вже
з роботи спілкувалася, так, із захисниками нашими. І я просто, для мене всі вони як титани якісь. І коли вони розповідають якісь жартівливі історії з фронту, тобто про те, що і навіть у таких реаліях вони шукають якийсь промінчик позитиву, мене це дуже надихає, тому що, ну, в тилу інколи люди знають опускати руки, а там права опускати руки немає. Чи так це? Так, це однозначно так. У мене є відео з камери в соціальних мережах, де і в так коментах і написали, що ви ну, шалені, тому що, будучи під обстрілом під Гірне або Яковлівка, під Бахмутом, ми там бігаємо по підвалам і сміємося, що ну, нас там не можуть попасти, що все дуже голосно, але ну, ніяк не результативно. Ми там відверто писали, ну нічого собі, вони там ще і регочуть. Будучи в підвалах, там, в тих самих районах, ми там рахували, скільки людей може вміститися в погреб там, от військових, яких там накривають, бо ну, помітили із-за дронів або із-за активності. Ми там рахуємо, що на нижньому ярусі там 14 чоловік, на верхньому ярусі ще і ще там дві собаки, три, і ну, відверто просто сміємося от на ситуацію, коли любий снаряд може весь цей погреб ну, рознести. Так. Але якщо не розряджати себе якось, то можна зовсім втратити контроль. Потрібно трішки ось таку розгрузку робити. Ви у відпустці? Так, я зараз у відпустці і очікую наказу на відправку. От після відпустки, в якій ви зараз перебуваєте, які надалі ваші дії, які ваші плани? Я би дуже хотів допомогти батальйону «Захід» з аеророзвідкою, який зараз ну, проходжу всю можливу підготовку з FPV-дронами, з коригуванням артилерією. І всім, що стосується от, нищення ворога безпосередньо, як тільки можу. Можливо, скажете наостанок щось надихаюче українцям? Тому що вже стільки часу, знаєте, сили покидають кожного, можливо, віра, надія покидає кожного, але ми не маємо на це права. Ми маємо вірити в те, що зовсім скоро війна закінчиться, а навіть якщо це буде трошки довше, ніж ми очікували, українці ж сильна нація, ми ж переможемо однозначно. Переможемо однозначно. Я б хотів, щоб всі зрозуміли, що воює вся країна. Воюють не тільки військові або добровольці, такі як я. Воюють волонтери, воюють журналісти, воюють всі докладають до цього зусиль. І варто розуміти, що в деяких районах України до сих пір жінки похилого віку, ну, я це бачив безпосередньо на свої очі, вибачаються за те, що не можуть там, донести там, ще один комплект термобілизни за ті гроші, які в них ну, наразі відсутні. Тобто вони постраждали від війни, і далі вони на своєму фронті несуть цю оборону і будуть нести її ще дуже довго. Тому, якщо в деяких областях України військових дій безпосередньо не відбувається, це не означає, що потрібно забувати, що війна триває. Війна триває, вона тривала до нас, і вона не закінчиться, скоріше всього, на Донецькій або Луганській області, тому що всі ми розуміємо, що громадянську війну, або як там було, це ну, штучно створена маніпуляція, і Росію не цікавлять ті міста, які вона знищила разом з населенням. І цілком ймовірно, що нас очікує там і боротьба за більш центральні якісь міста. Однозначно вже зрозуміло, що Львів і Ужгород Росії ну, не... Нас бояться, напевно. Нас бояться, нас не дістануть.
Але війна не закінчилася, і вона не закінчиться завтра просто, ну, бо настав якийсь день календаря. І ми не повинні просто стримувати ворога, ми маємо його перемогти. Тільки так? Це вже зрозуміло, що ми його переможемо, да, тому що це в характері українському. Велика різниця просто, як кожен це буде відчувати. Зробив він щось для цього, чи просто там, почекав і сказав, ми перемогли. От я завжди кажу, що потрібно жити під час війни так, щоб коли все закінчиться, твоє сумління було чистим, і ти міг сказати, о, я теж доклав до цього зусиль, до цієї перемоги, я не був осторонь. Так. Дякую вам за те, що завітали, дякуємо за те, що ви робите, продовжуєте робити. І сподіваюся, що наступна наша зустріч буде вже у вільній, незалежній Україні, яка точно переможе Росію. І ми з вами будемо планувати те, як Україна буде відновлюватися і розмовляти вже на таку тему. Дякую вам. З великим задоволенням вернуся і займусь своєю справою, якою займався. Дякуємо вам, дякуємо нашим глядачам. Це була програма «Діалоги». Залишається разом із телеканалом М-Студіо. До нових зустрічей.